Привітайте аплодисментами людей, які завдяки яким цей рекорд втілений у життя. Генеральний спонсор ініціативи «Всеукраїнський день собак» та національні рекорди України. Розплідник тибетських мастифів. FCI УКУ Кіно Лютас Україна. Власники Ніна та Олександр Хілер. Спонсор рекорду Академія гарних манер для собак Окей Монако. Уродженки України Оксани Коханич, князівства Монако. Партнери рекорду. М'ясний ресторан «Як на крилах». Особлива подяка директору Олені Качук і шеф-кухару Юрію Бугаю. Центр сучасної ветеринарної медицини. Особливо подяка ветеринарному лікарю і дієтологу Альоні Ковалищині. Медіапартнер ініціативи та рекорду журнал «Зоодруг». Особлива подяка директору журналу Олександру Адамюку. Втілювати рекорд у життя допомагають фотограф Катерина Мумжинська. Відеооператор Анастасія Дорошенко. Звукорежисер Олександр Сінченко. Організаторська допомога та звукозабезпечення. Християнська церква «Перемога». Особлива подяка за підтримку пастору Генрі Мадава. А також друг і опора рекорду, а також ініціативи Сергій Бондарюк.